Вітаю, друзі! Цим відео я хочу вшанувати пам'ять мого загиблого друга, товариша Дмитра Шаповала. Тільки що я дізнався, що його вже з нами точно нема. Кілька місяців тому була інформація, що він пропав. Нема інформації про нього. Сьогодні стало відомо, що його взагалі з нами нема. Я вважав, що Дмитро буде крутим фізіогномістом, і що він точно 100% буде крутішим за мене. Потім я зроблю його фізіогномічний аналіз, і ви зрозумієте, чому я так вважав. Єдине, що спочатку розкажу приклад, що заставило мене в це повірити. Коли він пройшов перший модуль з фізіогноміки, це тоді ще було навчання не онлайн, це було навчання офлайн. І хто з вас навчався офлайн, ті знають, що перші півтора дні ми вчимо теорію, ну ніби теорію, там малюю схеми, показую приклади, взагалі розповідаю, як працює фізіогноміка. Ну а потім я даю кейси реальні, фотографії невідомих людей і прошу провести фізіогномічний аналіз. Так ось, коли Діма вперше, ну взагалі, так фундаментально побачив фізіогноміку, почав її вивчати, і він розбирав ці кейси, то він попадав в десяточку. І в мене був шок, тому що я такого не бачив. Так, я бачив дуже інтелектуальних людей, ну, дуже таких теж талановитих, але те, що робив він, я такого не бачив ні до, ні після. Йому справді подобалася фізіогноміка. Ми навіть розмовляли про те, що він буде викладати, але цього вже не станеться. Зустрілись ми кілька років тому на конференції отельєрів. Він тоді працював у цій галузі. Я викладав майстер-клас фізіогноміки. Ми зустрічалися. Ви знаєте, кожного разу, коли ми зустрічалися, це було щось. Ну, я такого, в мене нема такого досвіду ще з жодною людиною, бо для мене це був найцікавіший співрозмовник. Дмитро мав історичну освіту першу. Це була людина дуже цікавих поглядів, дуже глибоких, фундаментальних поглядів. І коли я задавав йому якесь питання, то взагалі було дуже-дуже цікаво його слухати. Навіть коли ми навчалися фізіогноміці, коли я навчав їх, то він майже зірвав мені навчання, тому що всі взагалі завмерли, було дуже-дуже тихо, і всі слухали лише його. Ось, такою людиною був Діма, і знаєте, нема жодного питання, в мене немає жодного негативного осадку від спілкування з ним за скільки років. Ми не спілкувалися дуже часто, але завжди це було дуже ярко. І ці спогади, лише ці спогади, це все, що від нього у нас залишилося. Багато хто з нашої такої фізіогномічної тусовки його знають. А ті, хто не знають, ну, зараз побачать, як може виглядати дуже-дуже талановита людина. Якісь, ну, взагалі для фізіогноміки так точно. Я відкриваю його фото. Так, давайте подивимося. Так він виглядав. Що ми тут бачимо? Лоб, так, лоб наче високий, але коли ми дивимося тут, то він напівскошений. Нос, високий нос, пряма переносиця, невисокий носогубний жолобок. Ну, вон фас, він завжди кажеться вищий, але він невисокий. Челюсть у нього була середніх пропорцій, вона не була дуже-дуже високою. А якщо бачите, в нього по центру тут волосся заходило, такий трикутник був. Дуже-дуже розвинуті скроні, великі вуха, і ці вуха, вони такі відтопирені в нього були, і вони досить м'ясисті. Що ми ще можемо бачити? Можемо бачити бороду, ну, і це ми теж прокоментуємо.
і глибоко посаджені очі. Також в зоні лба ми бачимо в нього розвинуті роги евристики. І так, з точки зору інтелекту, да, що ми можемо сказати про Дмитра? Ніби лоб напівскошений, так, але розвинуті зони розвинуто скроні, вони давали йому дуже гарну пам'ять і гарну сильний комбінаторний талант. Це можливість комбінувати різні фактори, різні факти, так, різні складові, різні змінні в великих-великих формулах. Ну, в фізіогноміці немає таких математичних формул, але взагалі є. Я навчаю так, що є певні формули, які допомагають легше зробити фізіогномічний аналіз. І в нього був такий талант неймовірний. Він одразу бачив, одразу просто і одразу видавав абсолютно точний результат. Ну, я про це вже казав. З іншої сторони, зона евристики розвинута, навіть на зачісті ми бачимо, що тут залиси на нього були в зоні евристики. І це, ну, теж підсилення інтелекту. Це спроможність подивитися на будь-яку проблему з альтернативної точки зору і вирішити цю проблему, знаєте, так, нестандартним шляхом, а креативно. Йдемо далі. Якщо вже ми казали про лоб, про те, що він середньоскошений, це Дім був дуже емоційною людиною. Так, він був темпераментною людиною. Він був дуже чоловічний, емоційно відкритий, емоційно теплий. І знаєте, мабуть, окрім його знання, окрім його інтелекту, це теж те, що в ньому дуже приваблювало всіх. І дивіться, густі брови, до речі, густі брови, середньо скошений лоб. Так, це нам дає сильний темперамент і емоційність. З іншої сторони, середньо скошений лоб і пряма переносиця, що вони нам дають? Вони дають можливість діяти одразу. Тобто, у нього не було такого, що він заліпав. Так, глибоко посаджені очі, вони трохи давали йому цю паузу, але я би сказав так, вони це компенсували. Вони не давали йому бути занадто швидким, занадто різким, там, де не треба цього було робити. І це, знаєте, людина діє. Так, він собі винашував інформацію, я потім розкажу, чому це. Але коли ця інформація в ньому викристалізовувалася, то все, вже не було жодних якихось перепон для нього, не було переживань і не було іпохондрії якоїсь, знаєте, невпевненості в собі, а прийняв рішення, все, далі я дію. До речі, коли ми казали про лоб, ми не сказали ще одну важливу річ. Дивіться, в нього тут формувалася така центральна складка. І ця складка каже про те, що людина дуже концентрується. Це коли вона просто по центру це концентрується. А коли вона йде до волосся, це каже про те, що людина концентрується дуже-дуже сильно. І це найчастіше відбувається у людей, які дуже відповідальні. У своїй кар'єрі він у своєму віці добився, я б сказав, гарних висот. Він був управляючим готелів, гарних готелів. Це дуже-дуже велика відповідальність. І коли був важкий сезон, і коли був, ну, нагружений сезон, і коли паралельно був ковід, ну, взагалі-то управляти готелем це відповідальність. А коли це ще такі фактори, це туристичне місце і ковід паралельно, то, ну, ти не маєш, тобі потрібно відповідати взагалі, ну, все контролювати потрібно, так, і оперативно це вирішувати. Саме те він і робив, і в нього був потенціал, ну, величезний.
величезний в цій галузі. Фух, не можу дивитися так просто. Чому він в собі викристалізовував інформацію? Так? Два фактори. По-перше, це глибоко посаджені очі. Це люди сміливі. Так. По-перше, середньо скошений лоб. Це вже сміливість. Це вже людина, яка менше переживає за майбутнє. Це вже людина більш впевнена в собі. І це вже людина, яка швидше за інших приймає рішення. Ну, і смілива, так? Глибоко посаджені очі. З однієї сторони дають сміливість, з іншої сторони дають, вони потребують більше часу для того, щоб сприйняти інформацію і трохи залишити її собі, щоб вона всередині трохи поварилася, так? І з неї щось вийшло те, що мені потрібно. З іншої сторони, вуха, які випирають вперед. Це така підвищена рефлексія, це підвищений аналіз або самоаналіз. Це стиль поведінки, коли людина більше фокусується на чомусь. Так, вона може дати результат трохи повільніше, але цей результат завжди буде перфектний. Я ось згадую, як він відповідав, як він робив аналізи. Іде питання, іде буквально секундна така або 2 секунди концентрація, погляд в себе, і далі він починає казати, і просто кожне слово, воно чітке, воно несе в собі багатогранність смислів і, знаєте, слів, яких там не мало бути, їх там просто не було. Якщо казати про ще про його якість як фізіогноміста, що йому давала цю якість? Ну, по-перше, це ніс, так, це високий ніс, це здатність докопуватися до чогось конкретного, це здатність, ну, в плані докопуватися, поглиблюватися в основу основ, да, розуміти, чому відбувається саме так. Ну і взагалі це основа інтуїції. Далі, великі вуха. Розумієте, людина зразу знає, як воно буде. Людина зразу знає ці процеси, якщо вони так поставлені, то до чого це призведе. І низький носогубний жолобок. Це проникливість. Це абсолютне розуміння ситуації тут і зараз. Губи в нього були середні. Вибачте, губи в нього були середні, емпатія не була занадто, але ці губи, цей носогубний жолобок, цей ніс, ці вуха, і ще інтуїцію посилюють лоб, коли він невисокий. Середньоскошений або навіть краще, сильно скошений лоб дуже сильно посилюють інтуїцію, тоді людина більше покладається на свої відчуття, більше покладається на ту інформацію, яку доносять губи, нос та вуха. Ну і ще сюди можна додати щелепу, яка була середньою, яка не була занадто великою. Коли у людини щелепа невелика, така людина отримує чудовий зворотній зв'язок, і тут і зараз в неї немає такої, знаєте, занадто сильної безпечності. Так? Ця людина розуміє ризики, ну і лишній раз вона не буде переживати, боятися, але і поводити себе занадто впевнено теж не буде. Ну, тому всі ці фактори, вони до чого призвели? Інтуїція, інтелект, якщо ми кажемо про фізіогноміста, це інтуїція і інтелект. І ще одна характеристика, яку не можна не згадати, це трикутник волосся, ось тут. Що це за трикутник? Розумієте, це зона его-амбіцій. Це зона, яка каже,
яка відповідає за те, що людина відчуває, як вона хоче, як вона вважає правильно, як вона взагалі відчуває себе в соціумі. І коли на цьому в цій зоні є волосся, то це каже про те, що ну, волосся це взагалі наша така історія, навіть не про емоційність. Це історія, ну, і про емоційність, і про такі базові речі, як зараз забув слово інстинкти. Тобто людина з волоссям в цій зоні – це людина, яка буде робити так, як вона відчуває. Так, як і внутрішнє все її буття каже робити. З цією людиною, ви знаєте, розмовляти з точки зору логіки неможливо в тому сенсі, що такі розмови, як слухай, ну ми ж дорослі люди, ну це ж немає там ніякого сенсу, там можна ж зробити по-іншому. Ця людина, така людина не буде йти на компроміси із собою. Така людина не дозволяє іншим йти на компроміси з ним. Така людина робить так, як відчуває, так, як відчуває правильно. Тобто Дмитро був людиною з стійкими внутрішніми переконаннями, був дуже сміливою людиною, дуже рішучою людиною. Емоційною, інтелектуальною, ну і взагалі талановитою в дуже багатьох речах. Востаннє його бачили, коли він допомагав своєму бойовому товаришу. Ну і в цьому. Увесь Діма, увесь Дмитро. Що ми можемо зробити? Тут вже нічого ми не можемо зробити. Ми можемо допомогти нашим близьким, ми можемо допомогти собі, і ми маємо допомогти нашим Збройним силам і усім фондам, які допомагають цим Збройним силам. Ми можемо допомогти його дружині. Він одружився і за 2 дні пішов добровольцем в армію. І ми можемо допомогти його дружині. Тому давайте його вшануємо. Реквізити Збройних сил ви всі знаєте. Реквізити його дружини я дізнаюся і будуть вони в описі до цього відео. Наостанок хочу сказати, що Дмитро восени майже рік тому ми з ним бачились. Спілкувалися, дуже круто поспілкувалися. І він розповідав про свій досвід у реінкарнаціолога. І він розповідав про своє минуле життя. І це було дуже цікаво послухати. Я в нього питав контакти, не пам'ятаю, дав він мені їх чи не дав. І з цієї точки зору я вважаю, що, знаєте, в мене в молодості була така, такий був тост у нас. Життя треба прожити так, щоб боги трошки очманіли, так, від побаченого. Їм це сподобалося, і вони дали тобі ще одне життя. Я вважаю, що Дмитро проживав своє життя саме так, і тому ми з ним побачимось в наступному житті. Слава Україні! Героям слава!